Перша атака позиційна не пройшла у гравців Краматорська. І зараз дуже небезпечна атака. І одразу шайба у воротах. В ближнику вдається закинути цю шайбу з першого ж китка. Перший кидок по воротах в нас стає в цьому матчі результативним. Ну і тут вирішив врятувати, допомогти своїм польовим гравцям якраз Віталій Трус, про якого ми щойно згадували, кіпер Краматорська. Ну і вийшло так, що його ось ця ініціатива була покарана суперником. Ще раз дивимося, ось Трус виходить, чомусь ухиляється від суперника, побоявся, напевно, що його на швидкості хтось ключкою зачепить. Ну і підбирає шайбу на вільному льоду в цьому моменті Твердохлєбов і вже кидає в порожній кут. Хоча і не хижаки Чайки, але все одно вони, якщо відчують свою гру, то можуть закидати ще раз. І зараз це роблять. Володимир Чердак все ж таки зловив на рикошеті цю шайбу. І після його останнього дотику ігровий знаряд опиняється знов за спиною Віталія Труса. Дуже невдалий початок для голкіпера Краматорська. І ось ми бачимо, що біля власних воріт поки що краматорці привозять відверто. І ще раз цей момент. Трус перед собою. Знов ключкою не вдається йому допрацювати. Серйозні корективи вносити. Зараз точно потрібно щось виправляти, але ось таким чином виправляти цю ситуацію можна. Скільки в нас? 3 хвилини ще навіть не пройшло, і 3 шайби ми з вами бачимо. Краматорськ відіграє 1 з 2 пропущених. Рахунок в нас вже стає 2-1. Накрила Афанасьєва передача, кидок, і знов стійка, можна добивати в порожні ворота. Ні, шайба залишається у грі, її викидають маріупольці знов в нейтральну зону. Виграє Маріуполь шайбу і закидає. І знов кидок від синьої лінії в нас стає результативним. І зараз потрібно подивитись, чи не було рикошету в цьому моменті, тому що дуже якось легко Віталій Трус цю шайбу пропустив. Давайте ще раз дивимось. Передачу вперед намагався віддати, але помилився. Контратака від Маріуполя. Вихід від Чнавіч. Кидок, ближній кут і шайба в воротах. 4-1. 4-1. І ось зараз вже це непогана заява від команди господарів на загальний успіх в сьогоднішньому матчі. І з такою результативністю, звичайно, що ще одна спроба для швидкої атаки у Краматорська. Сергієвський з незручною віддавав на п'ятак. І тут Жвачкін на підвищених тонах спілкується із гравцями Маріуполя, зокрема, якраз із голкіпером. Зараз дивимось, Сергієвський з незручною зараз буде віддавати, хоча ні, навіть ось так, ось такий пас пройшов. Зараз дещо якраз комбінаційна в першу чергу гра розлагодилась, ось кидок класний, і що, знов після рикошету шайба в воротах опиняється. Ну сьогодні просто не щастить в цьому плані Маріуполю, і 4-2 стає рахунок. Після першого китка ми чітко з вами бачили з цього ракурсу, що шайба повз ворота йде. Але на шляху там якраз був гравець Маріуполя. І от ми бачимо, що цього разу знов рикошет допомагає Краматорську. Краматорську вдається шайбу виграти у чужій зоні. Кидок з гострого кута. Без порушення правил, там силова боротьба біля борта, але пошкодження в Середницького. Богдан на льоду лежить. Фірсов щось пояснює Цулгроцеву. А поки що Щербатов знаходить можливість віддати передачу. Кидок в ближній кут від Мазура. Можна добивати. Шайба на п'ятаку і все ж таки притискає її зараз до льоду кіпер Краматорська. Так, Трус накриває своєю пасткою
ігровий знаряд в найбільш відповідальний момент. Ну а дійсно ось дуже настирно тут атакував Щербатов. Декілька суперників його намагалися зупинити. Він все ж таки віддав на Мазура. І Мазур кидав в ближню дев'ятку. Ворота все ще порожні у Краматорська. І зараз за це команда може бути покарана. Щербатов вихід навіть із порожніми воротами. І п'ята шайба залітає. Залітає у сітку. Можливо, найлегший гол Щербатова в цьому сезоні. Ну, в принципі, можна було передбачити такий розвиток